Наш парламент, на відміну від багатьох інших, ніколи не видавав декларації про історичні події. У нас навіть немає процедури для цього. Але на минулому тижні глави всіх 9 парламентських фракцій разом з переважною більшістю депутатів підписали спільну заяву, в якій констатується, що Голодомор є підстави вважати Голодомор геноцидом українського народу, скоєним радянською владою.